Аварія на проспекті Небесної Сотні. Колишній маршала Жукова, водій «Тойоти», не впоралася з керуванням та в'їхала у будку паркувального диспетчера. Попередньо відомо, що на той момент усередині перебував чоловік, його госпіталізували. Зазначимо, що найімовірніше водій мала невеликий стаж керування. На задньому склі іномарки було розміщено букву «У». Усі обставини нині з'ясовуються.